З'являються дитячі садочки по селах, там, де їх ніколи не було. Матусі народжують, є діти, є черги. Тому над цим ми працюємо. І сьогодні, ви бачите, знаходимося в одному із дитячих садочків самої Зачепилівки. Тут будуть створені нові умови. Будемо працювати над тим, щоб відремонтувати будівлю і додатково створити 40 місць, які нададуть можливість тим батькам, які стають у черзі, водити своїх діток до дитячого садочку в нормальні умови, а також навчатися на нормальному обладнанні. Зроблено у нас дуже багато, садочок розвивається, і кожного року оновлюється і оновлюється. От буквально в серпні місяці цього року у нас з'явилася нова покрівля, у нас з'явилася огорожа, у нас проводяться роботи по реконструкції частини приміщення, після чого відкриються 2 додаткові групи. 67 дітей стоять на черзі, не можуть виховуватися у дошкільному закладі. А взагалі в нас все яскраве. На території закладу постійно проводять озеленення, насаджуються квіти, дерева. Ми довольні, що наші дітки ходять в хороший садик, все як полагається.